Новини. 1 квітня стрий відвідав посол Франції в Україні Етьєн де Понсен та його заступник, радник з питань культури та співробітництва Олів'є Жако. Дипломати провели зустріч з міським головою, відвідали внутрішньо переміщених, центри прийому та видачі гуманітарної допомоги. Відтепер світ по-новому дивиться на Україну, захоплюється відвагою у боротьбі і готовий до співпраці. В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. Дві карети швидкої допомоги, які були відправлені зі Стрия, успішно прибули у місто Тростянець та у місто Чернігів. Автівки, вщент наповнені гуманітарною допомогою, прийняли органи місцевої влади. Щира дяка повітовому шпиталю в Ліманові імені Божого Милосердя і Лімановському повіту друзям з Польщі, які допомагають нам, наближуючи перемогу. В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. В місті стартує навчальний курс з покращення знань з розмовної української мови для внутрішньопереселених осіб. Безкоштовний тритижневий курс організовує Центр професійного розвитку педагогічних працівників Стрийської міської ради. Місто Стрий, вулиця Бовикевича, 5, приміщення будинку працівників освіти. Навчання відбуватиметься двічі на тиждень, у вівторок та середу, за програмою, яку розробила команда «Є-мова» спільно з громадською організацією «Український світ». Старт уже 5 квітня, початок об 11 годині. Мова має значення. Слава Україні! В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. З 4 квітня видача продуктових наборів для внутрішньопереміщених осіб по вулиці Степана Бандери, 51, відбувається виключно за наявності реєстраційного посвідчення та документа, який засвідчує особу. На жаль, численні випадки зловживання змушують вдаватися до додаткових методів контролю. Згідно з офіційною статистикою, з кожним днем кількість внутрішньопереміщених осіб у нашій громаді зменшується. Натомість, довжина черги за продуктами щодня збільшується. Це зумовлено тим, що чимало тимчасово переселених, виїжджаючи з нашого міста, передають свої реєстраційні посвідчення тим, що залишаються. Відтак є особи, які мало не щодня ходять за продуктами і щоразу з іншим посвідченням. Невідомо, скільки ця схема вже діє, однак вона зумовила зайвий ажіотаж, багатогодинні черги на пунктах видачі, скарги та надшвидке використання гуманітарної допомоги, яка надходить усе рідше. Наполегливе прохання не вдаватися до жодних шахрайських методів. Після вас можуть приїхати люди, які дійсно не матимуть нічого, і ми не зможемо їм допомогти. Якщо ви виїжджаєте з нашого міста, будьте ласкаві, зніміться з реєстрації у центрі надання адміністративних послуг або зателефонуйте за телефоном 032 45 7 14 85 032 45 7 14 85. Центр надання адміністративних послуг. В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. Днями у виставковій залі Стрийського краєзнавчого музею Верховина відбулося відкриття чудесної виставки львів'янки Марії Гупало. Таких витинанок, як на цій виставці, ви точно не бачили. Назва виставки, попри кольорові роботи, чорне і біле, тому що війна. Війна, яка вбиває жінок і дітей і хоробрих воїнів, перетворюючи квітучу Україну в чорні руїни. Тому на виставці є роботи, присвячені героїзму наших військових, героїзму наших жінок. Виставка – це промінчик світла, вимережений тендітною мисткинею на папері. Вона настільки оптимістична, що вселяє надію на те, скоро буде мир. Завітайте на виставку і вдихніть ковток свіжого повітря. Візьміть у своє серце промінчик світла, що дарує виставка. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Комунальне некомерційне підприємство «Стрийська міська стоматологічна поліклініка» припинило діяльність шляхом ліквідації. Будівля залишається у комунальній власності і буде використана виключно у медичній сфері. Зубопротезний кабінет, який обслуговує пільгові категорії населення, залишається працювати у звичному режимі. За це рішення проголосували на черговій сесії Стрийської міської ради. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. У читальному залі Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Стрийської міської централізованої бібліотечної системи організовано куток цивільної оборони під назвою
Це повинен знати і вміти кожен. Тут розміщена інформація, що тоді населення в умовах надзвичайних ситуацій та під час військового стану в Україні. А ще Стрийська міська централізована бібліотечна система запрошує усіх бажаючих скористатися новими книгами, які появилися тут. Бібліотечні працівники запрошують до своїх книгозбірень сім'ї, які вимушено переселені та тимчасово проживають у селах Стрийської територіальної громади. А одні з таких відвідувачів, пані Валентина та пан Володимир з Харкова, нові активні користувачі бібліотеки, вирішили пригостити читачів дітей солодощами на знак подяки за теплий прийом у нашій місцевості. Безмежно вдячні за таку турботу, а спілкують Учись з такими людьми, віриш у те, що все буде Україна. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. На території Стрийської громади Укрпошта закриває 7 пунктів зв'язку. Зокрема, у селах П'ятничани, Вівня, Ходовичі, Ланівка, Сихів, Жулин, Семигинів. Натомість запрацюють пересувні відділення поштового зв'язку, які обслуговуватимуть громаду в сільській місцевості за індивідуальним графіком з 1 квітня цього року. Село П'ятничани вівторок з 12.05 до 14.05 та п'ятниця з 13.45 до 16 години. Вівня – вівторок з 11.25 до 13.25, п'ятниця з 11.05 до 13.05 години. Ланівка – четвер з 13.40 до 14.40 та субота з 12.25 до 13.25. Ходовичі – четвер з 11.05 до 13.35 та субота з 10.55 до 13.25. Пересувні відділення поштового зв'язку у селах Сихів, Жулин та Семигинів запрацюють з 1 травня цього року. Графік роботи буде повідомлено додатково. Дана інформація опублікована на офіційному сайті Стрийської міської ради. В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. У Стрийській територіальній громаді розпочалася посівна. Сільськогосподарські підприємства приступили до виконання комплексу весняно-польових робіт. Станом на 31 березня провели перше підживлення озимих зернових та технічних культур на площі понад 7 тисяч гектарів, зокрема озимі ріпак, ячмінь та пшениця. Засіяли понад 200 гектарів ярих культур. Зараз готують площі для посіву соняшника, цукрового буряка, сої та кукурудзи. У 2022 році очікується збільшення посівних площ сільськогосподарськими підприємствами у порівнянні з минулим роком на 1400-1458 гектарів. Нові площі будуть обробляти, незважаючи на ускладнений доступ до паливно-мастильних матеріалів та засобів захисту рослин і добрив. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. У Стрию відновили виготовлення електронного квитка для пільгових категорій населення Стрийської територіальної громади. Згідно з попереднім рішенням, від 16 грудня 2021 року за номером 434 повне впровадження електронного квитка мало відбутися до 1 квітня цього року. Однак новітня війна внесла поправки у всі сфери життєдіяльності, тому термін впровадження продовжили. Крайній термін не пізніше 3 місяців після завершення воєнного стану. Звертатися, як і раніше, у центр надання адміністративних послуг. В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. Для родин з дітьми, які постраждали через війну та потребують фінансової підтримки, ЮНІСЕФ разом з Мінсоцполітики розпочали програму грошової допомоги. Допомогу можуть отримати сім'ї, які знаходяться на території України, будь-який регіон, і відповідають таким критеріям. Мають троє і більше дітей до 18 років, з яких принаймні одна дитина не досягла 2 років на момент подачі заявки. Мають двоє і більше дітей до 18 років, з яких принаймні одна дитина з інвалідністю. Якщо ваша родина саме така, необхідно зареєструватися на сайті register.unicef.org. Названі батьки або батьки-вихователі також можуть подати заявку на отримання допомоги. Заявку розглядатимуть фахівці ЮНІСЕФ та його партнери. Вам повідомлять про рішення, надіславши смс на номер, який ви зазначите при поданні заявки. Як розраховується сума грошової допомоги? Сума грошової допомоги
дороги на місяць складає 2200 гривень на кожного члена сім'ї, але не більше як на 5 осіб. Виплата допомоги за 3 місяці відбувається одноразово. Наприклад, якщо в родині 5 членів родина отримує 2200 гривень, помножені на 5 осіб, плюс 3 місяці, тобто 33 тисячі гривень. Виплата надійде на вказаний вами банківський рахунок чи дебетову картку протягом 4 тижнів з моменту подання заявки. Переконайтеся, що у вас є доступ до рахунка перед поданням заявки. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Фонд громад «Рідня» започаткував благодійну програму підтримка активностей місцевих громад для перемоги над московськими нацистами. Програма діє на період військового стану в Україні та передбачає підтримку громадських ініціатив, які спрямовані на допомогу українським воїнам і тимчасово переселеним громадянам. Уже 2 соціальні проєкти отримали фінансування згідно з програмою. Це ініціативна група «Жіночі крила», яка займається пошиттям військових жилетів для Збройних сил України, та ініціативна група «Громада села Конюхова», яка займається приготуванням м'ясних тушонок для ЗСУ. Загальний бюджет програми – 200 тисяч гривень. Фінансування одного проєкта – до 5 тисяч гривень. Щоб стати учасником програми, необхідно заповнити електронну форму за посиланням, опублікованим на офіційному сайті Стрийської міської ради. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Щодо оплати комунальних послуг. Підприємства паливно-енергетичного комплексу та житлово-комунального господарства забезпечують безперебійне надання комунальних послуг підприємствам, організаціям, населенню, а також тимчасово переміщеним особам, які розміщені на території області. Однак розрахунки за спожиті енергоносії значно знизилися. Оплата населення за теплопостачання складає 40%, за природний газ – 47%, за електроенергію – 62%. Крім того, збільшилась кількість звернень підприємств області щодо неможливості своєчасного виконання зобов'язань за договорами енергопостачання у зв'язку з виникненням форс-мажорних обставин. Низький відсоток оплати рахунків ставить під загрозу стабільне енергопостачання споживачів області та негативно впливає на економічну ситуацію на Львівщині в цілому. Прохання про своєчасну оплату за спожиті енергоносії та надані житлово-комунальні послуги всіма категоріями споживачів. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Якщо ви стали потерпілим або свідком воєнних злочинів проти цивільного населення, фіксуйте та надсилайте докази. Офісом Генерального прокурора створено головну платформу збору доказів злочинів РФ – warcrimes.go.ua. Як подати інформацію на платформу? Переходьте за посиланням, опублікованим на офіційному сайті Стрийської міської ради warcrimes.go.ua. Залиште інформацію про себе, вона під надійним захистом. Опишіть порушення з зазначенням точного місця та всіх деталей, постраждалих, пошкодження тощо. Завантажте фото або відеодокази. У разі заподіяння шкоди ви матимете статус потерпілого, а також право на відшкодування матеріальної шкоди. Приклади воєнних злочинів – пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури, уламки снарядів в межах міста, факти поранення, загибелі цивільних осіб внаслідок застосування зброї окупантом, розташування та використання військової техніки у житлових кварталах міста, ведення бойових дій окупантом у житлових кварталах міста, насилля щодо медичного персоналу, пошкодження медичного транспорту, лікарень, обладнання, насильство щодо духовенства, пошкодження, знищення культових споруд, храмів, мечетей, синагог, використання окупантом цивільного одягу, однострою ЗСУ, емблем гуманітарних та медичних установ, факти фізичного насилля, позбавлення волі цивільного населення окупантом, використання цивільної інфраструктури з воєнною метою під прикриттям цивільних, захоплення майна, пограбування окупаційними силами, відмова чи позбавлення доступу до медичної допомоги. Свої свідчення ви також можете надати спеціально уповноваженому прокурору, який кваліфіковано роз'яснить вам права та належно задокументує усі відомі вам обставини воєнних злочинів. Для узгодження місця та зручного вам часу надання свідчень зверніться
звернутися до прокурора за телефонами 068-2339-736, 068-2339-736 або 093-55-03-049, 093-55-03-049. Дана інформація опублікована на офіційному сайті Стрийської міської ради. В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. Міністерство охорони здоров'я інформує про особливості дії карантину для боротьби з COVID-19 в умовах воєнного стану. На період воєнного стану в Україні зелений, жовтий, помаранчевий та червоний рівні епідемічної небезпеки поширення та відповідні обмежувані протиепідемічні заходи не застосовуються. Рекомендується дотримуватися протиепідемічних заходів, спрямованих на запобігання поширенню COVID-19. Громадянам рекомендовано забезпечити отримання повного курсу вакцинації проти COVID-19. Не застосовуються норми щодо відсторонення від роботи невакцинованих співробітників тих професій, для яких щеплення проти COVID-19 є обов'язковим. Станом на 29 березня у ковідному відділенні Стрийської центральної міської лікарні перебуває 5 пацієнтів. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Згідно з інформацією щодо кількості проведених рейдів по запобіганню пожеж в екосистемах на території Стрийського району, наша громада, на жаль, впевнено лідирує. Станом на 28 березня у Стрийській територіальній громаді складено 29 адміністративних протоколів. Для порівняння, це втричі більше, ніж у сусідніх громадах. З 29 протоколів 5 за статтею 175 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил пожежної безпеки. Для громадян передбачений штраф від 1700 до 3400 гривень. 12 протоколів складено за статтею 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, самовільне випалювання рослинності або її залишків. Для громадян передбачено штраф від 3060 до 6120 гривень. 12 протоколів за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил у сфері благоустрою територій населених пунктів. Для громадян передбачено штраф від 340 до 1360 гривень. Для посадових осіб штраф значно більший. Вкотре закликаємо: не паліть сухої трави. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Про зміну локації для видачі гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам у Стрию. Пункти у 8 та 6 школах та в міському будинку культури закриваються. Відтепер допомогу, харчові набори, постіль, засоби гігієни можна отримати у міському навчально-виробничому комбінаті за адресою вулиця Степана Бандери, 51. Міський навчально-виробничий комбінат. Адреса: вулиця Степана Бандери, 51. Графік роботи: у будні дні з 12 до 17 години, у суботу з 10 до 16 години, у неділю – вихідний. Одяг залишається у 1-й, 3-й та 9-й школах. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. До уваги сімей, які вимушено переселені та тимчасово перебувають на території Стрийської територіальної громади, запрошуємо до бібліотек. Пропонуємо почитати сучасні українські книжки, скористатися послугами безкоштовних інтернет-центрів, які працюють на базі бібліотек, а саме послугами Wi-Fi, здійснити ксерокопіювання, сканування та роздрук документів, електронну доставку документів, переглянути мультфільми, художні фільми тощо. На вас чекають з понеділка по п'ятницю з 10 до 18 години, вихідні – субота та неділя. Вулиця Шевченка, 63, вулиця Соломії Крушельницької, 27, вулиця 50-річчя УПА, 13 та вулиця Вишнева, 13. Вас чекають у бібліотеках нашого гостинного прикарпатського міста. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. У Стрий планує переїхати швейне підприємство з Харкова. У зв'язку з цим готують до переміщення виробничі потужності та оголошується набір швей для виконання державних і волонтерських замовлень. Потрібні технологи, закрійники, швеї з досвідом роботи. Оплата від виробітку від 6,5 до 15 тисяч гривень на місяць. Контакт
Контактна особа Роман Петрович, номер 093-321-02-66. 093-321-02-66. Підтримаймо економіку та наших захисників разом до перемоги. Австрійська міська рада ще раз звертається до усіх підприємців з постраждалих регіонів України. Ми готові прийняти ваш бізнес на своїй території, надати всю необхідну допомогу та підтримку. Якщо ви плануєте перенести своє виробництво на Західну Україну, зокрема на територію Австрійської територіальної громади, телефонуйте. Відповідальний за співпрацю заступник міського голови Андрій Стасів. Контактний телефон 050-581-86-63. 050-581-86-63. Заступник міського голови Андрій Стасів. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Стрияни та мешканці громади, хто готовий прийняти у своїх домівках тимчасово переселених, залишайте свої дані у центрі поселення. Адреса: місто Стрий, вулиця Львівська, 141, телефон 063-78-55-406, 063-78-55-406, місто Стрий, вулиця Львівська, 141, центр поселення. В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. В Україні розпочалися перші виплати 6,5 тисяч гривень усім найманим працівникам зони бойових дій, за яких сплачується ЄСВ, та роботодавцям, які взяли на роботу переселенців з постраждалих регіонів. Центр зайнятості повідомляє, компенсація витрат надається роботодавцю за кожну працевлаштовану особу на умовах строкового або безстрокового трудового договору, контракту, гіг-контракту, зокрема за сумісництвом. Роботодавець має перебувати на обліку як платник єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Важливою умовою є подання податкової звітності за 4 квартал або річної звітності за 2021 рік. Як отримати компенсацію і який перелік документів підготувати? За посиланням на офіційному сайті Стрийської міської ради. Важливо, не станьте жертвою інтернет-шахрайства. Оповіщення про нарахування грошей з єПідтримки надійде вам у застосунку того банку, клієнтом якого ви є. Не вірте СМС з проханням перейти за посиланням, щоб отримати кошти. Дане повідомлення опубліковане також на офіційному сайті Стрийської міської ради. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Запрацювала урядова програма допомоги українцям, які вимушено покинули свої домівки у зв'язку з бойовими діями. Держава виплатить кожному переселенцю щомісячну грошову допомогу у розмірі 2 тисячі гривень, на дітей – 3 тисячі гривень. Для цього необхідно стати на облік у єдиній інформаційній базі даних про ВПО. За довідкою звертатися в Управління соціального захисту населення Стрийської міської ради за адресою: вулиця Незалежності, 3. Графік роботи з 8 до 17 години. Вулиця Незалежності, 3. Графік роботи з 8 до 17 години. Управління соціального захисту населення Стрийської міської ради. Необхідні документи: паспорт, ідентифікаційний код, якщо є діти, свідоцтво про народження дитини та ідентифікаційний код. Якщо ID-картка, необхідний витяг про місце реєстрації. Якщо дитина на іншому прізвищі, свідоцтво про одруження. Якщо особа з інвалідністю, документ, що це засвідчує. Для отримання коштів також необхідно буде написати заяву та відкрити рахунок в Ощадбанку. Управління соціального захисту населення Стрийської міської ради, адреса: вулиця Незалежності, 3. Графік роботи з 8 до 17 години. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Велика кількість внутрішньо переселених осіб у Стрийській громаді перебуває транзитом. Прохання, хто зареєстрований і виїжджає з нашої території, знятися з реєстрації у Центрі надання адміністративних послуг. Телефоном 032-45-71-485. 032-45-71-485. Центр надання адміністративних послуг.
послуг. Інформація для внутрішньо переселених осіб у стрийській громаді, які тут перебувають транзитом. Прохання, хто зареєстрований і виїжджає з нашої території, знятися з реєстрації у центрі надання адміністративних послуг телефоном 032 45 71 485. В ефірі Стрий. Ви слухаєте новини. Ще раз нагадуємо контактні телефони для тимчасово переселених на території Стрийської територіальної громади. Інформаційний центр 063 78 55 379, 063 78 55 379 або 063 78 55 399, 063 78 55 399. Інформаційний центр. Контактні телефони для тимчасово переселених на території Стрийської територіальної громади. В ефірі Стрий. Ви слухаєте новини. Звертаємо вашу увагу на те, що в період воєнного стану категорично заборонено фотографувати чи фільмувати об'єкти критичної інфраструктури та виставляти світлини у соціальних мережах. До переліку входять блокпости, аеропорти, мости, залізничні вокзали, нафтобази, об'єкти нафтогазопроводів, електростанції, українські військові та українська бойова техніка. Прохання утриматися від особистих фото на пішохідних переходах, мостах через залізничні колії. Будьте свідомими та не робіть необдуманих вчинків, які можуть нашкодити українським захисникам. Разом до перемоги. В ефірі Стрий. Ви слухаєте новини. Центр поселення внутрішньопереміщених осіб у Стрию по вулиці Львівській, 141, звітує про зменшення динаміки поселень. Робота центру продовжується, але у зв'язку зі зменшенням запитів змінено графік чергувань. Відтепер центр поселення працює з 9 до 21 години. Телефонна лінія, як і раніше, працює цілодобово. 063 78 55 4 406 063 78 55 406. Центр поселення. Також нагадуємо про інформаційний кол-центр при Стрийській міській раді. Контактні телефони 063 78 55 379. 063 78 55 379 та 063 78 55 399 063 78 55 399. Інформаційний кол-центр при Стрийській міській раді. В ефірі Стрий. Ви слухаєте новини. У разі зникнення українського мовлення, пам'ятай, українські телеканали розкодовані на супутнику. Супутниковий ресивер і антена, і ти знову в темі. Більшість телеканалів мають канали на YouTube. Знижуй якість трансляції і дивись з мобільним трафіком. Українські канали можна дивитися безкоштовно на веб-сторінках або у застосунках відомих платформ. Українське радіо є в інтернеті на radioplayer.ua. Тримаємо зв'язок. Все буде Україна. В ефірі Стрий. Ви слухаєте новини. Українські підприємці з областей, де зараз ведуться бойові дії, шукають у західному регіоні можливості для відновлення діяльності. Прохання підприємців Стрийської громади подати інформацію про наявні у вас потужності для виробництва, приміщення тощо для можливого перенесення бізнесу у нашу громаду. Врятуємо економіку країни разом. Контактна особа Галина. Телефон 097 568 96 85 097 568 96 85. Електронна адреса economicstrey@gmail.com. economicstrey@gmail.com. В ефірі Стрий. Ви слухаєте новини. У Стрию в школі номер 9 по вулиці Грабовецькій працює практичний психолог, який надає психологічну підтримку тимчасово переміщеним особам, зокрема дітям. Графік роботи з понеділка по п'ятницю. Групові заняття психолога з дітьми відбуваються у понеділок об 11 годині до 11.45, дітки віком від 6 до 11 років, о 12 годині, діти віком від 12 до 15 років,
років із 13 до 14 години консультування батьків. У вівторок – консультування батьків за потреби. В середу об 11 годині 11.45 діти 6-11 років, о 12 годині до 12.45 діти віком 12-15 років, у четвер – консультування батьків за потреби. У п'ятницю об 11 годині до 11.45 діти від 6 до 11 років, о 12 годині до 12.45 діти віком від 12 до 15 років. Телефон психолога 095 03 58 837 095 03 58 837 Місто Стрий, школа номер 9, вулиця Грабовецька, 23. В ефірі Стрий ви слухаєте новини. Центри відпочинку та дозвілля для тимчасово переселених у Стрию. Запрошуємо дітей з матусями. Тут ви зможете відволіктися від тривог війни. Діти мають мати дитинство. Час і графік роботи з 10 до 16 години з понеділка по п'ятницю. Ресурсна кімната, школа номер 9, місто Стрий, вулиця Грабовецька, 23. Телефони 557-19 та 523-50, 557-19 та 523-50, а також 093-244-52-10, 093-244-52-10. Ресурсна кімната, школа номер 11, місто Стрий, вулиця Січових Стрільців, 12Б. Контактний телефон 063 024 6353. 063 024 6353. Та для дітей з особливими потребами це комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр». Місто Стрий, вулиця Січових Стрільців, 12Б. Телефони 063 024 6353 та 097 86 05 596. 063 024 6353 та 097 86 05 596. Кімната відпочинку та дозвілля в Центрі творчості дітей та юнацтва у Стрию по вулиці Соломії Крушельницької, 16. Телефон 097 142 8050. 097 142 8050 або 573-31, 573-31. Кімната відпочинку та дозвілля у школі номер 12, у Стрию по вулиці Головацького, 5. Контактні телефони 050-67-47-212, 050-67-47-212 та 47-7-38, 47-7-38. Діти повинні мати дитинство. Центри відпочинку та дозвілля для тимчасово переселених у Стрию. В ефірі Стрий. Ви слухаєте новини. Сьогодні усі ми отримуємо черговий урок «Мова має значення». Саме російськомовність українців послужила приводом для їх в лапках визволення. Адже терорист колись сказав, що Росія закінчується там, де закінчується русський язик. Говорімо українською. Наша мова прекрасна. Відмовтеся від мови окупанта. Говоріть українською. Наша мова прекрасна.